Я делаю украшения. Я роблю прикраси від душі і для душі. Я би так сказала. За таким правилом уже кілька років працює конструкторка прикрас Дар'я Житкова. Починала із браслетів з бісеру та фенічок, далі були обідки з квітів та весільні аксесуари. Останні роки Дар'я створює базові прикраси – сережки, чокери, намиста – на кожен день. Я перепробувала багато різних матеріалів, із яких я починала. Це були якісь найбюджетніші сплави біжутерні. Потім розвивалася, заробляла і вкладала у розвиток своєї справи. І зараз працюю з ювелірними сплавами і створюю прикраси не на один раз. Стильно та з якісних матеріалів. Гірський кришталь, лазурит, перлини, апатит, кварц вдало знаходять місце у браслетах, сережках та намистах. У своїх прикрасах Дар'я обирає мінімалізм і прагне для кожного виробу найкращого майбутнього. У мене є такий пунктик, я можу навіть не продати прикрасу людині, яка не носить прикраси взагалі. Я завжди питаю, для кого він купує. Тому що я витрачаю на це свій час, свої можливості. І мені хотілося б, щоб прикраса мала якесь своє життя, якийсь строк служби, а не просто його подарували і воно лежало та припадало пилом. Дар'я говорить, що її прикраси створені від великої любові до справи. Надалі дівчина планує розширювати спектр своїх можливостей та пробувати створювати прикраси із нових матеріалів. А для цього вона у постійних пошуках натхнення. Настрій та емоційний стан повинні бути, тому що коли видно, що людина це робить із задоволенням і любов'ю, це завжди відображається у виробах.